Свято Миколая. Ольга Наконечна. Надходило свято Миколая. Цього року воно було дуже холодним. В одній бідній родині жили батько, мати та маленький Івась. У їхній хаті економили дорогий газ, тому в кімнатах було зимно. Вночі Івась змерз у своєму ліжку, сонний перейшов до батьків і заснув біля них. Коли Івась прокинувся, батька з матір'ю вже не було вдома, вони подалися заробити трохи грошей. Він швиденько одягнувся і гайнув на вулицю, де гралися інші діти. Вони саме хвалилися подарунками святого Миколая, знайденими вранці під своїми подушками. «А що тобі подарували?» – спитали вони в Івася. Він задумався, зітхнув плечима і щиро сказав: «А мені мама з татом подарували тепло». «Тепло?» – зареготали діти. «Хіба можна ним поласувати чи побавитися? Мені було дуже холодно, і батьки мене зігріли». Діти аж за животи схопилися від сміху. Івась гірко заплакав, а потім підвів голову і крізь сльози проказав: «А кому з вас цієї ночі батьки подарували тепло, га?» «Нікому? От, то в мене найкращий подарунок!» І мерщій гайнув до хати.